Другий день фестивалю розпочала музична казка «Пригоди червоної шапочки». Її представив господар фестивалю – Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озеркевича. Я шапочка червона, та всі мене суть, радію, що здорова, а новий новий дух. На цих будов бабусі, яку я так люблю, смачненьким поділюся сьогодні у ліску. Смачненьким поділюся сьогодні у ліску. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, смачненьким поділюся. Музична казка «Пригоди червоної шапочки» – це перша прем'єра у новому 163-му сезоні Коломийського театру. Між іншим, ця вистава є вже шостою постановкою у Писанковому місті львівського режисера та актора Адама Цибульського. У ній є багато танців та музики. До речі, всі мелодії створював коломийський композитор Іван Николайчук. Щодо самого сюжету, то він дещо відрізняється від оригіналу, але має багато повчального змісту. Незвичайними є і характери героїв. Тому господарі фестивалю кажуть, що казка користується великим успіхом серед малечі. Другий фестивальний день, слава Богу, що він розпочався. Значить, все йде своєю чергою. І це дуже добре. Зараз дитяча вистава «Червона шапочка». Ми гуртом обирали, у нас був оргкомітет свій. Все, певно, через те, що це нова казка, перш за все. Це перше прочитання. Це Богдан Мельничук, це пані Львівська. Вони написали цю роботу. Це перше прочитання. Хоча ми знаємо, що це мотиви дуже, дуже відомої казочки. От. Тут так само написана музика. Композитор Іван Николайчук. Він написав спеціально для цієї казочки музику. Зараз навіть по нашій казочці, по цій музиці друкуються книжечки із нотами дитячі. Тобто воно таке всеукраїнське розповсюдження пішло. Як і очікували організатори, пригоди «Червоної шапочки» відбулись на ура. Самі ж діти залишились задоволеними. Коломийські представлення не обмежуються лише приміщенням театру. В рамках дійства член журі, народний артист України та головне уродженець Коломиї презентував свої аудіодиски. Для Олександра Беструшкіна стало доброю традицією вперше презентувати свої альбоми широкому загалу саме у столиці Покуття. Тепер народний артист України представив на суд коломиян поезії Павла Тичини та триптих із Шевченком, Франком і Стусом. Під назвою «Твої сини Україну, твій біль, твоя слава». В Коломию я не приїжджаю без нових дисків. Це вже четвертий мій диск після Франка, Шевченка, Стуса. Це Тичина. Я хочу зняти з нього оту наляпану радянською ідеологією партійного трибуна, куплетиста, ви розумієте, трактор полі дир-дир-дир, або де взяти кирпичин. Він писав так, що його недаремно називали в 20 столітті, на початку генієм 20 століття. Але не тільки. І Коломиї, до речі, будуть вперше чути цей дик, тому що це сигнальний екземпляр. Ще ніхто, крім Бориса Ілліча Олійника, там, Горлача, Чіпа, не чув у Києві. Там тільки така організаційна група, було обговорення. А тепер коломияни мої рідні, я знову звітую перед рідним містом. І не тільки це. Ось диски триптих,
твої сини, Україна, твій біль, твоя слава, я видав це за свої кошти. Я вам чесно скажу, і я хочу 30 от таких триптихів. Тут Шевченко, Франко, Стус. Подарувати школам Коломиї, школам Коломийського району, щоб ці генії українського народу, вони йшли до дітей, до їх душ і стверджували їх дійсно як українців, а не просто, як казав Стус, ідеалових хохлів. Вони мали цю силу, і я хочу цю силу передавати нашим дітям, нашій молоді. Свої витвори пан Олександр презентує із великою відповідальністю та хвилюванням. Адже місце дійства – його рідна перша школа, а серед слухачів – колишні однокласники та друзі. Чого серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне, серце моє трудне. Чого ти бажаєш? Нехай скажи мені. Закрий серце, очі. Може, ще раз помолюся, з дітками заплачу. Може, ще раз сонце правди, хоч крізь сон побачу. Стань же, брату, хоч одури, скажи, що робити. Чи молитись, чи журитись, чи дім я розбити. Продовженням другого дня фестивалю стала зустріч з читачами поважного гостя, нашого земляка, лауреата Шевченківської премії, Героя України та письменника Романа Іваничука. Коломія – моя батьківщина, мікробатьківщина. Я тут здобув перші ази освіти, вчився в гімназії. Тут моя родина була, якої вже немає. І дуже багато знайомих людей, товаришів. І які були, які є ще. І я з великою охотою приїжджаю до Коломії, коли мене кличуть. Зараз мене запросили на фестиваль театральний, який відбувається зараз, як за гостя, не в журі, а просто за гостя. І я сиджу, дивлюся вистави для свого задоволення, а виконую функцію трошки іншу, таку, яку зараз з вами даю інтерв'ю. І зустрічаюся зі своїми читачами. Позавчора я був у міській бібліотеці, там зустріч була, нині тут. Завтра їдемо у Криворівню, там буде щось має бути таке, теж Стебанка. Коломія – то театральне місто, і всі коломіяни – то театрали. Я пам'ятаю, як моя родина готувалася до прем'єр у цьому театрі. Це вже наперед давно шили свій одяг, це, щоб бути на прем'єрі в Коломийському театрі. І я теж не пропускав жодної вистави, і я вчився тут. І потім навіть приїжджав сюди зі Львова дивитися на майже на кожну прем'єру в Коломийському театрі. І так був розв'язаний Коломийський театр, і потім знайшовся десь цей ще барак Патлатий Дмитро, і він зорганізував самодіяльний театр. Ну, я знаю, який він був, той самодіяльний театр. Туди ходила артисткою моя сестра, яка зовсім ніякого відношення до акторської справи не мала, і тих здібностей особливих не мала, але мусили, значить, зробити той стержень театральний, щоб люди ходили і в те саме приміщення, щоб знали, що театр ще існує. Ну, і так він відродив театр, що зараз фестиваль, це український фестиваль Коломії, це величезна подія для Коломії. Ну, це така реклама культури, ну, першокласна. Враження від першого фестивального дня дуже гарні, з тою організованістю, дуже продуманою програмою і усміхненими обличчями. І бачу, як злетілися зі всієї України діячі, театральні діячі, і як вони хочуть бути у Коломії. Це моє таке перше враження. Сама ж зустріч відбулась у районній центральній бібліотеці. Там зібрались всі пошановувачі творчості пана Іваничука.
І врешті у вечірній час свою творчість показав Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича. Вони представили філософсько-комедійну містерію «Панночка» за мотивами повісті Миколи Гоголя «Вій». Перший раз, ми другий раз приїжджаємо, приймаємо участь у фестивалі «Коломийські представлення». Наша дружба мого театру і Коломийського театру давня. 6 років тому я працював режисером тут в театрі. І тому, звичайно, не приїхати був би великий гріх. І, власне кажучи, на цій дружбі наш приїзд і базується. В нашому репертуарі є безліч хороших, цікавих вистав, в тому числі і ця «Панночка». Але в зв'язку з тим, що наш театр після довгого ремонту, це 2,5 роки, відкривається буквально через тиждень, відкривається прем'єрою, і всі сили, звичайно, направлені на відкриття театру, на 70-ліття театру і на цю прем'єру, яка цей проєкт створений з 2 колективами філармонії і театру, це більше 100 чоловік на сцені, живий оркестр. Часу вибирати і думати нема. І тому «Панночка» – сама перша вистава, яка у нас на поготові, без розмов, відразу хоп і поїхали. Це по-перше. А по-друге, мені завжди здавалося, що це є фестивальна вистава, фестивальна п'єса взагалі, саме для фестивалю. «Панночка» – це свого роду переказ про відьму, який постановча група майстерно втілила на сцені. Окрім яскравої акторської гри, глядачів захопили також колоритні декорації, тому вражень хоч відбавляй. Враження такі неоднозначні, такі дуже хаотичні поки що. Ну, тяжко сказати. Така якась нова постановка «Вію», так розумію, і вона так дуже так. Ну, в принципі, зараз хочеться подивитися щось таке гарне про любов з гарним таким завершенням після цієї вистави. Такі незвичайні враження, дійсно, так ніби побував десь, ну, відірвався від цього світу, так переніс в якийсь інший світ. Так дійсно, ще зараз перебуваю, вже вийшов з театру, ще перебуваю ніби там в тому світі. Дійсно, хочеться подивитися ще щось таке вже буденніше. Так. Дуже цікаво, гарно зіграно акторами. Гарно було подивитися, сподобалося. Завітаємо ще обов'язково. Завершилась вистава традиційним врученням дипломів фестивалю та обміном подарунків.